Меморіал пам'яті про загиблих пасажирів Боїнга, збитого над Донбасом, відкрили у Нідерландах. А міжнародна група розслідувачів Bellingcat опублікувала черговий звіт про трагедію. Напередодні минула третя річниця катастрофи. На якому етапі розслідування, розкаже Олена Абрамович. 17 липня – третя річниця катастрофи малайзійського Боїнга. Він більше не на перших сторінках європейських газет. Від офіційного слідства нових деталей немає. Євросоюз обмежується декларацією. Родинам загиблих висловлюють співчуття. Усі країни, які можуть допомогти зі слідством, закликають до співпраці. Взаємодії найбільше чекають від Росії. Саме до цієї держави днями з аналогічним закликом звернулася Австралія, яка входить до міжнародної слідчої групи. Москва має свідків, переконані там. Утім, Кремль не лише неохоче співпрацює зі слідством, а й блокує низку ініціатив. Наприклад, щодо міжнародного трибуналу, де міг би відбуватися суд над винними. Відповідно, резолюцію ООН Москва заблокувала ще 2015-го, коли ж вирішили, що судитимуть злочинців за нідерландськими законами, Росія назвала такий суд нелегітимним. Це акція під посольством Росії в Нідерландах. Напередодні річниці родичі загиблих встановили тут символічну лаву очікування. На ній надпис англійською «Рейс Амстердам-Кулуа-Лумпур» і кількість загиблих – 298. І вислів російською «Людяність вище політики». Звернення з вимогою розповісти правду про цю подію учасники акції залишили в поштовій скринці. Офіційне розслідування веде міжнародна слідча група, до якої входять країни, що втратили найбільше громадян внаслідок трагедії – Нідерланди, Австралія, Бельгія. Країна-власник авіаліній Малайзія й Україна, над якою був збитий Боїнг. Попередні результати розслідування свідчать – ракетну установку «Бук» привезли з Росії. Стріляли з непідконтрольної Україні території. Неофіційні розслідувачі з групи Bellingcat представили свій черговий звіт – вказали маршрути і точні місця. Військові російські підрозділи, звідки доправили БУК. З усіма почестями пам'ять загиблих вшановують Нідерланди. Країна зазнала найбільше втрат – 193 людини. На їхню честь висадили дерева, під кожним з яких – табличка з іменем загиблого. Тепер це меморіал. Та чимало родичів жертв катастрофи переконані, по-справжньому віддати шану рідним вони зможуть тоді, коли побачать винних на лаві підсудних. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, новини Європейського бюро телеканалу «Інтер».